16:00. Время новостей на АТР. Четверг, 19 октября. В студии София Абляева. Добрый вечер. В Раде в эти минуты должно начаться вечернее заседание парламента. Ранее депутаты проголосовали за направление в Конституционный суд обоих законопроектов, и президентского, и оппозиционного, о внесении изменений в Конституцию в части об отмене депутатской неприкосновенности. Сейчас с нами на прямой связи из Верховной Рады наш корреспондент Оксана Гуцел. Оксана, какие у тебя последние новости? Зараз саме починається вечірнє пленарне засідання парламенту. На ньому планується, що розглянуть другу вимогу мітингувальників – це зміну до виборчого законодавства України. Таких законопроєктів зареєстровано наразі 3, вони є альтернативними. І основне, що вони змінюють, це те, що голосування буде відбуватись по відкритих партійних списках. Про те, як саме буде відбуватись голосування, чи зможуть вони розглянути і скільки законопроєктів сьогодні все-таки встигнуть розглянути на вечірньому пленарному засіданні парламентарі, зможу розказати в наступних випусках. Студія. Спасибо, это была наш корреспондент Оксана Гуцел. Сейчас она находится в Верховной Раде, там продолжается вечернее заседание парламента. Подробнее об этом мы расскажем чуть позже. Митингующие жители палаточного городка под Верховной Радой расходиться пока не планируют. Об этом заявил народный депутат из фракции «Самопомощь» Егор Соболев. В свою очередь, нардеп Мустафа Наем заявил, что, возможно, участники перенесут свой митинг на другое место. Сейчас в другое время и в другое место. Сейчас в палаточном городке работает наш журналист Виктор Пономарев. Он с нами на прямой связи. Виктор, что говорят активисты? Власне, ось зараз ми у наметовому містечку, зараз ми зайдемо та розпитаємо у людей, як їхні настрої. І от з гучномовцями почули, що вже розпочалося, дозвольте, будь ласка, вже розпочалося вечірнє пленарне засідання. Ось так от виглядає наметове містечко безпосередньо зараз. І ми зараз підійдемо та спитаємо, які ж все-таки настрої у людей, що вони очікують від сьогоднішнього дня. Давайте підійдемо. Доброго дня. Скажіть, як взагалі настрій в наметовому містечку до початку вечірньої сесії? Не знаю. Що ж, зараз ми ще спробуємо поговорити з деякими активістами. І ось ми можемо показати ось площа, Конституційна площа, на якій безпосередньо зараз все ще триває мітинг. Варто додати, що дуже багато людей було під час ранкового пленарного засідання. Зараз вже набагато менше людей, частина людей з політичними прапорами політичних партій, вони вже пішли, і зараз ми спробуємо поспілкуватися з деякими активістами. Доброго дня. Ви у прямому ефірі, телеканал АТР. От ваша думка стосовно проголосованих депутатами сьогодні на ранковому пленарному засіданні проєктів? Моя думка, я сам юрист по освіті, я вважаю, що я виходив сюди не для того, щоб голосували за зняття недоторканності. Чому я поясню? Тому що практика говорить про те, що відкупаються багаті на даний момент від кримінальних переслідувань, не переслідувань, від кримінальних справ. І якщо є невеличка кількість опозиційних депутатів, і вони мають мати недоторканність. Тому я за те, щоб інститут недоторканності був. Я вважаю, що це популізм, тобто зняття недоторканності – це популізм. Дякую. Як вас звати? Кравчук Олександр. Дякую. От ми почули думку учасника акції Кравчука Олександра. Він висловив свою думку стосовно цього. І безпосередньо зараз вже почалося вечірнє засідання про те, як будуть реагувати люди на голосування під час нього. Ми будемо повідомляти в наступних випусках. Спасибо, Виктор. Это был наш корреспондент Виктор Пономарев. Он сейчас находится в палаточном городке, разбитом под Верховной Радой в центре Киева. Мы следим за развитием событий в Раде и под ее стенами. Верховная Рада одобрила сегодня и медицинскую реформу. Депутаты проголосовали за проект закона о государственных финансовых гарантиях предоставления медицинских услуг и лекарственных средств. Ожидается изменение финансирования, вводятся международные протоколы лечения, страховая медицина и плата за услуги врачей. Эту реформу оппоненты уже называют введением платной медицины для украинцев.
Комітет наполягає на тому, що в чинній редакції даного законопроекту це є, по суті, механізм реалізації Конституції України про безоплатну для людей і оплатну сторони держави медичну допомогу. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу підтримати. Прошу усіх підтримати. – 226. Суд арестовал виновницу смертельного ДТП в Харькове на 2 месяца. 20-летней Елене Зайцевой грозит до 10 лет тюрьмы. Вечером 18 октября в Харькове автомобиль «Лексус», за рулем которого сидела дочь местного предпринимателя, ехал на красный цвет, вылетел на тротуар и на скорости въехал в толпу пешеходов. Після чого автомобіль Lexus RX виїхав на тротуар, де стався наїзд на пішоходів. Внаслідок ДТП на місці пригоди загинуло 5 осіб. Скрип шин, колес, и это все скрежет металла. И я просто понимаю, что что-то мне летит просто в лицо. И потом уже я просыпаюсь, меня друг поднимает, он говорит, что «Господи, что с тобой?» И я просто понимаю, что мне прилетело кусок металла вот реально в лицо. В результате аварии погибли 5 человек, еще 4, среди которых и беременная женщина в крайне тяжелом состоянии госпитализированы. 2 человека, которые также получили травмы, ехать в больницу отказались. Это 3 женщины, 1 мужчина. Все имеют сочетанные травмы. Это повреждения головы, в том числе головного мозга, грудной клетки, брюшной полости и скелетную травму. 2 из них в тяжелейшем состоянии, в тяжелом, 2 в состоянии ближе к средней тяжести. К месту, где произошла авария, жители Харькова с утра несут цветы, зажигают свечи, охапками кладут на землю возле дома, где погибли люди. Парламент рассмотрит повышение штрафов за серьезные нарушения правил дорожного движения. Нардеп Антон Геращенко сообщил, что в ноябре это предложение рассмотрит профильный комитет парламента. Он считает, что, например, штраф для тех, кто проехал на красный свет, незначителен, всего 510 гривен. Поэтому многие пренебрегают правилами дорожного движения. Исправить это можно в первую очередь при содействии местной власти. Геращенко считает, что должна быть запущена система фото- и видеофиксации нарушения правил дорожного движения. Задержали с золотом и бриллиантами. Сотрудники антикоррупционного бюро не выпустили из Украины народного депутата Борислава Розенблата. Сегодня он пытался улететь в Германию, сел в самолет, однако рейс задержали, а следователи НАБУ вынудили депутата покинуть самолет. Его адвокат Андрей Шевчук на своей странице в социальных сетях сообщил, что его подзащитный предупредил НАБУ и Генеральную прокуратуру, что планирует на 3 дня полететь в Германию на лечение, потому что суд не продлил для него меру пресечения. Напомню, Розенблату выдвинули подозрения сразу по 2 статьям Криминального кодекса. Это получение неправомерной выгоды и злоупотребление властью. 19 июня арестовали 7 людей по подозрению в пособничестве иностранной компании, которая добывает янтарь. По версии следствия, Розенблат и еще несколько депутатов были причастны к этим махинациям. В нього не було жодних зобов'язань, з нього було знято браслети, повернуто йому паспорти. Без жодних перепон він пройшов паспортний контроль. Прикордонслужба не мала до нього жодних претензій. Через буквально півгодини було затримано літак. Його було знято з літака, в нього забрали всі речі. Проведено було в нього фактично незаконний обшук. Коли відібрали всі ці речі, жодних підстав для цього не було. Тим паче. Это все новости на данный момент. Следующий выпуск новостей не пропустите уже менее чем через час. Оставайтесь с телеканалом АТР.